Лишили однорічне маля в небезпеці. За такий проступок судитимуть подружжя, що мешкало в Семенівській громаді. Ще у жовтні минулого року чоловік із дружиною пішли із власного дому, забувши про дитя. Тоді до поліції звернулася голова Семенівської територіальної громади і повідомила, що в будинку громади знайшли немовля. До неї звернулася місцева жителька, яка почула плач дитини. Зайшовши у хатину, вона побачила безлад. І серед того безладу лежала однорічна дівчинка у занедбаному стані. На місце події негайно виїхали працівники слідчо-оперативної групи, ювенальні поліцейські та соціальні служби. Соціальні служби прийняли рішення про негайне вилучення дитини, а ювенальні поліцейські розпочали пошуки батьків. Батьки повернулись лише надвечір. Досудове розслідування встановило, подружжя було на підпитку. Напередодні подружжя вжило спиртні напої, і мати навіть не пам'ятала, наскільки вона залишила дитину і чи взагалі вона її залишала. Вона лише поцікавилася у сусідки, чи вона її не бачила, і далі пішла собі спокійно спати. Суд позбавив подружжя батьківських прав. Дитина нині перебуває у сім'ї родичів жінки, з нею все добре, її стан задовільний. Під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури слідчі повідомили подружжю про підозру за частиною 1 статті 135, це залишення в небезпеці, та ознайомили з обвинувальним актом. Нині матеріали кримінального провадження скеровано до суду. Відповідно до чинного законодавства чоловікові та жінці загрожує покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі на строк до 2 років.